Дуже приємно, що ми розуміємось і філософії, що є початок і є завершальний етап. І також ми в 2015 році розпочинали роботу з новим складом депутатів міської ради. Те законодавство, яке в свій час дало нам можливість вибрати депутатський корпус, значить, ми маємо можливість мати сьогодні представників 8 політичних партій. Хочу сказати, що дійсно початок був складний, але нам вдалося за досить недовгий період часу пройти процес вдосконалення, навчання. І хочу сьогодні дійсно сказати щиро, що за весь період цього скликання в нас не було ні одного разу зривів сесії. Ми проводили досить підготовче підходили, і депутатські комісії працювали на самому високому рівні. Значить, нас багато привикли говорити, що депутати чи політики, в них завжди одне говорять, а роблять інше. Я маю нагоду не один рік звітувати перед словочанами, громадами, але хочу сказати програму, яку в свій час я особисто презентував. Мені вдалося її виконати, значить, тільки дякуючи тому, що в нас в першу чергу була згуртована команда депутатів, що навіть політичні питання, які виникали, вони завжди відходили на задній план. Це дуже важливо, щоб ми всі осмислили, а інтереси словочан у нас були на першому плані. Тому ми багато рішень приймали політичних, але вони ніяким чином не були, значить, підтримкою якоїсь партії, вони були підтримкою тільки громади словочан. Так ми, напевно, одна із небагатьох сьогодні депутатів міської ради, які систематично відстоюємо свої інтереси в судах. В більшості ми виграємо ці суди, деякі ми, на превеликий жаль, не зможемо вигравати, ви розумієте причини, але ніколи не було, щоб ми опускали руки, і ніколи такого не було, щоб ми інтереси громади ставили нижче будь-яких інтересів. Я це чому вступ роблю? Тому що звіт, який я проведу, зараз ту інформацію, яку я доповім, вона формується на моїй програмі, але ще раз акцентую увагу, що вона виконана, і багато питань, які ми вдосконалювали, багато питань, які додатково вирішувалися, це за рахунок того, що були пропозиції депутатів, ми вносили коригування в деякі напрямки діяльності, значить. Ну, а про результат роботи, я думаю, ми так само все розуміємо, не менш важливо сьогодні доповісти інформацію, чим сама робота. Тому що багато кривотолків, багато спекуляцій є, багато там, знаєте, люди, може, не до кінця усвідомлюють той обсяг робіт, який сьогодні випадає на депутатів міської ради. Тому я рахую, що ми в загальному проведемо, звісно, це дуже-дуже вибірково буде, але по основних питаннях. То, що ми озвучували, по тих питаннях я хочу вам і доповісти. Значить, щодо громади, єдине джерело влади, ми це розуміємо не тільки, значить, в Конституції прописано, але ми керувалися і керуємося цим принципом, тому що дуже добре усвідомлюємо, що без громади, без підтримки громади дуже важко щось реалізовувати. Навіть деякі питання є, коли ти пробуєш реалізовувати, а громада їх не розуміє, треба підкориговувати або аргументувати громаді, чому ті чи питання ми виконуємо. Тому відстоювання реформування місцевого самоврядування через створення потужної самостійної, самодостатньої Славутської об'єднаної громади. Знаєте, ми один із перших у 2015 році розпочали цей процес, знаємо політичні дебати, які були. Але у 2018 році ми приєднали до міста Славута села Варварівка і Голики. Сьогодні і в нас створена Славутська об'єднана територіальна громада. Багато говорять, що треба додатково там було приєднувати сіл і селищ і так далі. Але то є бажання громади. То є бажання села, і я рахую, що ми правильно на сьогоднішній день поступили, тому що ті ОТГ, які створені, хай теж вони пробують себе реалізовувати і так далі. В тому числі багато в чого ми тим самим рішенням не втратили, в тому числі фінансування. Сьогоднішній день ми маємо 36 291 жителя сіл Варварівки, Голики і Славут. Дохідна частина – це дуже важливо, це самий головний показник роботи будь-якої громади. Ми бачимо динаміку росту, і 18-19 рік ми бачимо доходну і видаткову частину на даному сайті показано однаково, але це в зв'язку з тим, що з 2019 року трансферти пішли цільовим, вони не враховані в бюджеті міста, але ми бачимо постійний ріст дохідної частини, ну і відповідно можливість використання коштів по призначенням.
Пріоритетний розвиток визнання шляхом широкого обговорення громади. Я в даному випадку хочу по основних самих питаннях зупинитися, значить, і довести сьогодні до громади, що досить результативно в нас діють консультативні дорадчі органи з питання управління містом, до складу яких входять громади. Працює Центр підтримки громадських ініціатив. На офіційному сайті Славутської міської ради постійно проводяться опитання громадян з актуальних питань. Працюють онлайн-додатки для максимально ефективної взаємодії громадськості. Відкрите місто, де громадяни мають змогу повідомити про житлово-комунальні проблеми свого мікрорайону і двору. Єдина система місцевих петицій, яку вже дуже добре освоїли славучани і максимально її використовують. Консультації з громадськістю, це портал для онлайн-голосування, офіційне обговорення і так далі. Укладені договорі, акти виконаних робіт, вся звітність Державного казначейства виконавчої міської ради, всіх комунальних підприємств використовується, значить, розміщується на веб-порталі, є дата. По всіх, знаєте, коли говорять, там, як використовуються кошти, ще раз озвучую сьогодні славучанам, ви маєте можливість вийти на сайт і подивитися кожну копійку, коли на що перераховується, як вона використовується. В тому числі по всіх комунальних підприємствах. Інформація щодо закупівель, які здійснюються виконавчим комітетом через портал Прозоро. Ну, в даному випадку ми вже підлаштувалися і бачимо дійсно позитив. Є деякі нюанси. З чим зв'язані з нюанси, що багато сьогодні є ще, на превеликий жаль, в державі таких аферістів, які пробують ходити, потім спекулюють і так далі. Але, думаю, життя навчить і вимоги зміни до законодавства заставлять всіх відповідати. В порталі відкриті дані, цілодобово доступна інформація, публічна інформація про роботу міської ради. В загальному прилюдно 171 набір даних, і міським головою і заступникам проводиться систематично прийом громадян. Є портал «Громадський бюджет», який використовується для голосування. З 2016 року ми профінансували 24 громадських проекти, виділено з міського бюджету 2 мільйони 430 тисяч. Бачимо, перший етап був дуже цікавий, слідуючий етап ми бачимо, що більшість сьогодні жителів підв'язані до дитячих площадок, до спортивних площадок. Дуже активно в нас приймали участь освітянський простір, медичний простір. Але ми надіємося, що в подальшому все ж таки ці проекти будуть більше соціального напрямку, більш в масштабах міста працювати. Ми бачимо потенціал і бачимо, розуміємо, що є в цьому плані бажання. В цьому році ми також реалізували і презентуємо зовсім скоро кінотеатр в відкритому небі. Це громадський бюджет, який був запропонований дорадчою радою, дітками нашими. Але саме головне, що далі їх використовувати вони теж повинні, значить, вже в тому плані, якому не бачимо. Забезпечення вирішення нагальних проблем життєдіяльності міста, співпраці з вуличним будинковим комітетом. В місті Славуті зараз працює 7 квартальних комітетів, це в основному приватний сектор. Хочу сказати, що у нас працівники дуже активно працюють, допомагають нам, досить серйозно допомагають. 173 будинкові комітети, 46 ОСББ. З головами ОСББ ми з квартальним будинковим комітетом проводимо постійно навчання, проводимо по їхнім бажанням, значить, семінари і так далі. Є результат. В Славуті працює в нас програма підтримки об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. 36 тисяч у нас виділено на формування відповідного власника, це по програмі, значить, на підтримку ОСББ. На превеликий жаль, що в нас, чим затримка є. Тому що, не затримка, а в нас були випадки, коли деякі ОСББ відмовлялися від отриманих коштів. Ми виділяли кошти, вони відмовлялися. Тому що дійсно треба бухгалтер, треба облік, треба звіт робити. Але саме головне, що ми бачимо сьогодні дійсно серйозну конкуренцію. Ми бачимо, що багато ОСББ дуже ефективно теж працюють. Але ми надіємося, що нам і державні програми, і цільові програми дозволять далі максимально удосконалюватися і використовувати максимум коштів на модернізацію житлового фонду, що є теж великою проблемою. Ті обсяг робіт, які сьогодні ми виконуємо, я по них коротенько зупиняюся.